Катерина Петрівна старанно дотримується правил карантину, носить маску та зайвий раз на вулицю не виходить. Аби жінка мала вдома необхідні продукти, депутати Європейської солідарності привезли харчовий набір прямо до порогу. Що вам лишній раз із дому не виходити? Ой, вам наборчик. Спасибо, спасибо. Я думаю, мінімум на неділю тут вопроси будуть рішені. Світлана Васильівна, пенсіонерка із Дніпра, також із вдячністю приймає харчі. Тут у мене велика посилочка. Дякую вам. Гречка, ріс, сахар. Ось якраз і не треба йти в магазин. За словами народного депутата України Михайла Забродського, тільки за один день представники Європейської солідарності розвезли у різні куточки області 300 продовольчих наборів. Їх отримали пенсіонери, люди з обмеженими можливостями, багатодітні та малозабезпечені родини. Вже другий тиждень у всеукраїнському масштабі працює ініціатива, яка започаткована фондом Петра Порошенка, яка стосується людей, які в умовах карантинних обмежень не можуть пересуватися, не можуть, наприклад, сходити до крамниці. В рамках цієї програми працюють десятки груп, партійних функціонерів, активістів, представників наших двох громадських об'єднань – це «Справа громад» та «Солідарна молодь». Представники місцевих відділень партії «Європейська солідарність». Щоб отримати допомогу, можна реєструватися на сайті v2020.org.ua. Зараз там понад 4 тисячі запитів з різних куточків Дніпропетровщини. Кількість людей, яким необхідна допомога, збільшується. Це продовольчі коробки, в яких крупа, гречка, масла і все таке, що не швидко портиться. Ми передаємо це людям, тим людям, які нуждаються. В основному це пенсіонери. В ближайшее время ми будемо роздавати нашими місцевими усиллями депутатського корпусу від Європейської солідарності, будемо роздавати і средства гігієни, які зараз необхідні, це антисептики якісь, може бути маски. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».